Волинський тиждень на 12-му. У студії Роман Вербич. Вітаю. З понеділка по п'ятницю наші журналісти знову шукали і знаходили цікаві теми, аби потім у своїх сюжетах розповісти про них вам, нашим глядачам. Тож сьогодні пригадаємо про найцікавіше, про унікальну колекцію вишиванок, про 93-річного політв'язня, про несподівані наслідки децентралізації у Ковалі, про острівці безпеки у Луцьку і, звісно, не оминемо найважливішого тем, так чи інакше пов'язаних з війною. Розпочинаємо просто зараз. Одразу двох героїв посеред тижня, а саме у середу, проводжали в останню путь у Свято-Троїцькому кафедральному соборі у Луцьку. Віталій Шевчук та Тарас Михно. Обом було трохи більше 30 років. Мали сім'ї та маленьких дітей, однак залишатися осторонь, коли Росія напала на Україну, не змогли. Віталій і Тарас були у найгарячіших точках, боролися за свободу всіх українців і за їхнє майбутнє, віддали свої життя. Про прощання з героями дивіться далі. Луцький кафедральний Свято-Троїцький собор. Вкотре лучан тут збирають, на жаль, трагічні звістки. Ще двох волинян, двох захисників і, врешті, двох героїв нині проводжають в останню путь. Війна забрала життя Віталія Шевчука і Тараса Михна. Веселі, щасливі, хотіли щось добитися в житті. Мали сім'ї та ще зовсім малесеньких дітей. А коли Росія напала на Україну, ще в 14-му не залишилися осторонь. І Віталій, і Тарас – воїни АТО, які з початком повномасштабного вторгнення знову взяли до рук зброю, аби захистити і найближчих, і усіх українців. Віталій Шевчук – позитивний і цілеспрямований, як описують його близькі. Міг би нині виховувати чотирьох своїх діток. Найменшому синові ще немає і півроку. Та відтепер батько назавжди залишиться для нього героєм, який добровольцем вирішив боротися з ворогом у найзапекліших точках. Служив у війську на посаді старшого стрільця десантно-штурмового відділення. Він спочатку був в Житомирській області. Потім сам попросився, перевівся в гарячі точки. Не так давно він був в Луганській області, біля Сєвєродонецька. Десь приблизно місяць він набув часу. Не дуже він хотів про це говорити, боляче йому було говорити. Востаннє чули Віталія ще 5 травня. 7-го ми вже не додзвонилися, до нього вже не було зв'язку. Життя Віталія Шевчука обірвалося 8 травня 2023 року. Креміна, загинув під Креміною. Йому було всього 35 років. Це дуже хороша сім'я, взагалі безподобна. Я не можу говорити. Тарасу Михну, мешканцю села Оздів, було 32 роки. Усміхнений, веселий, енергійний. Цей список можна продовжувати, кажуть ті, хто знав Тараса за життя. Трудяшечка такий. Ну і такий доброзичливий, такий, знаєте, свій хлопець. Без всяких наворотів, без комплексів. Відкритий, дуже відкритий. Тарас працював вчителем хореографії в школі в Ратневі. В один день сам вирішив танцювальну форму змінити на військовий однострій, а до рук взяти зброю. Воював також у найзапекліших точках. Він працював водієм там. На зв'язок виходив рідко. Про пекло, що бачив на власні очі, розповідав неохоче. Не так давно приїздив до рідного села на ротацію. Він каже, мені дуже важко розуміти, що в мене так. Що в мене такі спогади і що мені доводилось це робити, але ж, розумієте, вибачте, така важка робота, і ми всі розуміємо, про що йдеться. Тарас Михно загинув у Куп'янську на Харківщині. У нього залишились маленькі син і донька, 2 і 5 років. Дуже важко. Важко. Але слів не знаходиться, не для втіхи, не для чого. Треба тримати стрій, мовчки це все витримувати. Треба стояти, і нам нема куди діватись, нас прийшли вбивати. Імена захисників назавжди закарбовані в історії, адже саме завдяки їм волиняни не бачили війну на власні очі. Саме завдяки тим, хто нині у гарячих точках, один на один із ворогом. І тим, хто у цій боротьбі втратив найдорожче – життя. В чому вина їхня, що вони померли? Абсолютно вини їхньої немає. Вина ворога в тому, що вони лежать тут мертвими, а біля їхніх мертвих тіл стоїть їхня родина, скорбить і плаче в чорних хустках, одежах жалоби. І ми для того прийшли, щоб підтримати цю родину, а разом із тим заявити, що смертю нас не залякати.
Ольга Матвієва, В'ячеслав Білов, 12 канал. У наступному сюжеті про жительку Братенської громади, яка відправила на війну двох своїх синів. Вони обидва повернулися, втім старший Михайло у домовині. Вона щоденно носить на його могилу живі квіти, щоденно відповідає на його тепер уже німе «Як ти?» і щороку чекає весни, щоб зацвіли подаровані ним червоні тюльпани. Більше моя колега Анастасія Качина розкаже. Могили героїв на цвинтарі в Лаврові знайти легко. Біля кожної височіє прапор України. Тут у квітні минулого року поховали 27-річного Михайла Палуша. На його могилі завжди живі квіти. Сьогодні це тюльпани з материної клумби. Її будинок в Лаврові знайти теж нескладно. Тут наче вказівник, той же український прапор. Поруч хати безліч квітів і ті ж червоні тюльпани. Він квіти любив. І бо я сажу рози, він завжди казав, каже, мама, ти садиш, щоб я дівчатам мав, щоб дарувати. Кажу, Міша, попробуй, кажу, зріж. А він вечором прийде, зачекає, вихоже, ага, нема. Значить, заніс вже. У пані Наталії троє дітей, двоє синів і донька. Михайло був найстаршим. Діти казали, що він був твоя бубочка. Старший. Ревнували трохи дітей? Так, ревнували. У селі хлопця звали Вуйком, бо родився на Закарпатті. Та після смерті чоловіка пані Наталія з дітьми повернулася на батьківщину – у Лаврів. Михайло відслужив в армії, здобув освіту. Він не любив їсти варити, він мав спеціальність кухар-кондитер, четверту цю категорію. Так що він любив допомагати і все. Та кулінарію лишив собі як хобі. Він казав, мама, на кухні багато грошей не заробиш. Понятно, кажу. І пішов по стройці. 24 лютого обох синів жінки викликали у військомат. Вже наступного дня Михайло із молодшим братом Сашком стояли на захисті українсько-білоруського кордону. Він був військовозобов'язаний, він проходив на ЦВО армію і потім був ще на навчанні у 18-му році, і його призвали. Він і брат його менший, вони обоє служили. За місяць чоловіків відправили в зону активних бойових дій. Так, розповідає жінка, Сашко опинився в Авдіївці на Донеччині, а Михайло – на Миколаївщині. Вони одразу й не казали мені, де вони йшли. Вони між собою. Дядькові вони сказали, у мене брат в Ковелі, то вони більш з ним менший мій. То вони йому розказали, а вже брат мені вже там потім. Михайло, згадує жінка, телефонував щоранку. Завжди дзвонив, привіт, маман, казав. То його було таке, він завжди так вітався. День його смерті не був винятком. Вранці 28 квітня вона знову почула «Привіт, маман». Да, завжди казав. У той же день Наталія з рідними збирала для Михайла передачу. Гостинці від мами мали їхати на Миколаївщину наступного дня. Втім, забирати їх уже, на жаль, було нікому. Нам подзвонили, що він поранення у нього. Але ми стали дзвонити кругом. Ой, буквально, напевно, за годину часу вже хлопці сказали, що не довезли. Гранатометник Михайло Палуш із Лаврова загинув 28 квітня 2022 року. Позиції його батальйону росіяни накрили градами. На полицях шафи в кімнаті, де проживав Михайло, його книги і посмертний орден за мужність 3-го ступеня. От тільки про високу відзнаку за бойові подвиги мати розказала сину вже на цвинтарі. Розказую йому, що сталося, як. Бо мені не сниться, то я йду до нього. Сестрі він сниться, а мені ні. То так ми спілкуємося. Але кажуть, так добре, що не сниться. Значить, все добре. Михайло, згадує Наталія, завжди просив її берегти себе. Завжди казав мені, скільки ти будеш працювати. Завжди казав, мама, треба відпочивати, мама, треба кудись їхати.
До прохань старшого сина жінка тепер таки дослуховується. Кличуть десь їхати, я може там замучилась чи що, не поїду. І не цього потім думаю собі, ні, треба їхати, бо ж Міша казав, треба скрізь їхати. Мама не сиди. Та й їду. Турботу й любов сина, каже жінка, відчуває й досі. У подарованих Михайлом тюльпанах, що цвітуть навіть після його смерті. В усмішці, що зігріває з фото, в чистому небі, за яке він боровся для неї. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал. А далі історія про 51-річного захисника з Харківщини. Чоловік у перші дні вторгнення склав речі у наплічник і пішов до найближчої військової частини, щоб стати до лав війська. Більше року боїв і чоловік опинився у Луцьку, але вже у статусі пораненого бійця. Про історію поранення під Бахмутом та реабілітацію на Волині дивіться далі. 51-річний Микола із Харкова відновлюється після поранення, яке отримав цією весною під Бахмутом на Донеччині. На захист батьківщини чоловік став 24 лютого. Цей день, каже, не забуде ніколи. Просто прокинувся, самоліт пролетів над домом і бахнуло. Привітав своїх росіян, сусідів з Білгородської області, з тим, що вони на нас напали, і забрав рюкзак і пішов на війну. Дім Миколи на Північній Салтівці – це саме той район Харкова, який росіяни взялися обстрілювати найпершим. Із наших 5 кварталів 2 було знищено так, що його не підлягають відновленню. Ще в Радянському Союзі чоловік служив у прикордонних військах. Коли Росія напала, каже, пішов у найближчу військову частину – це була Нацгвардія. Після разом з побратимами давав відсіч ворогові на різних напрямках. Під Бахмутом отримав 2 вогнепальні поранення. Вночі окупанти застукали наших захисників зненацька та відкрили вогонь. Були обстріляні і мінометне поранення в ногу, і кульові в плечі, перебите плече. Трапилось ночі, тому ніхто нічого не бачив, просто почали стріляти. Звідки стріляли, тоді вже розібрались, коли відповідку туди дали. Ну, наших 5/300 вийшло. Чоловік розповідає мить, коли куля прошила плече, добре закарбувалася в пам'ять. Куля прошиває як кіно, так зразу почув. Тоді вирішив, що треба падати, іначе доб'ють зараз. Упав, вони тоді ще в коліно попали. Ну, рикошетом від землі і в коліно попало. Військовий самотужки виповз із зони обстрілу на спині. Чоловіка з побратимами евакуювали медики. Йому вже зробили кілька операцій на плече та ногу. Зараз Микола у реабілітаційному центрі на Волині під пильним наглядом лікарів. Помірні фізичні навантаження та індивідуальний підхід допоможуть чоловікові знову вільно ходити. Перспективний пацієнт, він буде працювати, буде ходити. І, скажімо, він працює, старається і вірить в те, що він буде повноцінно на своїх ногах навіть бігати, не те, що ходити. А ще медики кажуть, крім старань та віри у власні сили, неабияк допомагає підтримка та вдячність українців кожному військовому за захист. Адже тільки в єдності наша сила, тільки разом ми здобудемо справжню перемогу. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал. У Лучан вже нова тема для обговорення і навіть обурення – острівці безпеки. Їх облаштовують на нерегульованих пішохідних переходах уздовж проспекту Волі. І якщо, власне, пішоходи таким конструкціям радіють, то деякі водії взагалі готові відмовитись їздити головним проспектом Луцька. Кому і чим не вгодили острівці безпеки і чи справді вони безпечні? Дивіться у сюжеті. На проспекті Волі в Луцьку повільно їдуть автівки. Ще тиждень тому тут можна було приїхати на значно більшій швидкості. Втім, тепер розігнатись зась, бо можна влетіти на острівок безпеки. Для мене то нове. Нова, але вже, розуміє пенсіонер, дуже важлива для пішоходів річ. А надто на проспекті Волі. Тут дідусь вже двічі ледь не втрапляв під колеса машин. Допустим, автобус чи великий останавлює, а ззаді пре. А ти проходиш отак, да? А той, це саме, добре, що вспів отак, а то він все одно прогнав. Якби один шаг, я б летів би. Піти на обгін біля зебри тепер буде неможливо, бо заважатиме острівець безпеки. Допустим, дивіться, от автобус, він не пропускає, а ззаді буде гнати, вже він не наїде. Там може ще й поставлять якісь те саме.
Ширина острівця до 2 метрів. Вздовж головного проспекту Луцька таких буде декілька. Біля першої поліклініки пішохідний перехід, біля станції приймання крові, пішохідний перехід на перехресті з вулиці Чехова, перехресті вулиці Сенатора, вулиці Вавілова. Себто на нерегульованих пішохідних переходах, які часто є зоною ризику для пішоходів. До слова, за січень-лютий минулого року на Волині трапилось 360 ДТП із травмованими. Понад півсотні людей загинули. На превеликий жаль, є в нас випадки, коли на проспекті Волі трапляються дорожньо-транспортні пригоди за участю пішоходів. Та якщо пішоходи логічно острівцям безпеки радіють, точно буде лучше, ніж от це гонить. То водіям такі нововведення на дорозі не до вподоби. Оцей, що найближче, то він незручний дуже. Там якраз заїзд у двір і поворот наліво. І всі зупиняються, повертають наліво і незручно дуже. Буде дуже велика пробка. А як пішоходу? Зручніше чи? Ну, я не знаю, мабуть, ні. Бо навіть коли зараз їдеш, то не видно пішоходів взагалі. Не знаю, для чого вони це роблять. Є й ті, кому без різниці, чи є ті острівки, чи немає. Скільки років пішохідний все одно зупиняється на пішохідному переході транспортні засоби? Чесно, нема різниці. Немає. Немає. Негативні коментарі, кажуть, в Луцькраді очікувані. Такі ж обурення колись брав острівець безпеки, що на набережній в Луцьку. Звичайно, теж були нарікання, що там не так організований рух, щось не подобалося. На сьогоднішній момент пішоходи переходять, перейшли половину вулицю, зупинилися на острівку безпечку. Бачиться, що транспортний засіб рухається, ну, можливо, з не тою швидкістю, можливо, щось не так, можливо, якась є там небезпека. І ну, люди, ну, принаймні, на сьогоднішній момент, фактично, ми забрали з перехрестя вулиці Набережно-Челнинська місце концентрації ДТП. Тобто, фактично, там їх і не відбувається. Обурюється, каже Луцький міський голова, ті, хто любить порушувати правила дорожнього руху та йти на обгін. А думки про те, що острівки безпеки стануть причинами заторів на проспекті Волі, певнить Ігор Поліщук, хибні. Це абсолютно не відповідає дійсності. Міста в Україні, вже багато міст, зокрема Вінниця, Івано-Франківськ, почали впроваджувати таку практику набагато раніше. Не спостерігається на цих дорогах, де облаштовані острівці безпеки, сповільнення дорожнього руху або виникнення якихось заторів. І разом з тим спостерігається зменшення кількості дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів. У департаменті ЖКГ кажуть, з 1 вересня 2018 року в Україні діють нові державні будівельні норми щодо проєктування вулиць і доріг у населених пунктах. Вони передбачають облаштування таких острівців безпеки. Ці острівки безпеки були у першочерговому плані організації дорожнього руху, вона є затверджена. Це були вимоги державних будівельних норм, були вимоги поліції, були вимоги проєктантів, як вони проєктували це все. У патрульній поліції погоджуються, острівки безпеки, які впорядковують на проспекті Волі, спроєктовані згідно вимог ДБН. Управлінням патрульної поліції у Волинській області було погоджено схему організації дорожнього руху по проспекту Волі на відрізку дороги від Київського майдану до вулиці Шопена. Хочемо зазначити, що при розгляді проєктної документації наші працівники керувалися вимогами державних будівельних норм, а також державних стандартів України. Острівки безпеки на проспекті Волі планують впорядкувати до кінця травня. По завершенню робіт їх ще раз перевірять спеціалісти патрульної поліції. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал. І ще про Луцьк. В обласному центрі виросте висотка на 21 поверх. Цілий житловий квартал із паркінгом на 4 гектари планують побудувати на місці заводу електротермометрія. Більше про новобудову дивіться далі. У Луцьку невдовзі виросте 21-поверховий будинок. Його та ще декілька побудують на розі вулиць Ковальської та Шевченка. На місці заводу електротермометрія, який декілька місяців тому почали розбирати. Буде ряд житлових будинків різної поверховості, від 9 до 1 буде будинок 21 поверх. 9 – середня поверховість, 14 поверхів. Середня кількість квартир 540. На території житлового кварталу планується підземний паркінг площею 4 гектари. Автомобілів зараз більше, ніж це передбачено ДБНами. Да? Тому якраз був зроблений акцент, що треба фактично весь
стелопатна вся частина цього комплексу, і мінус перший поверх буде відданий на під парковки. Тобто ми залишаємо зелений двір, і під ним буде фактично вся оця зона теперішнього підприємства, це парковка. Крім того, підземний паркінг, каже Веніамін Туз, слугуватиме мешканцям кварталу бомбосховищем. Тепер обов'язково для багатоповерхових багатоквартирних житлових будинків обов'язково передбачати бомбосховище. Да? Бомбосховище, по суті, це той самий паркінг, він може бути пристосований один до одного. І це обов'язково нормально. Щодо пожежної безпеки, відомо, що в рятувальників немає драбин, які б діставали до 21-го поверху. Тож членів виконкому цікавило, чи не стане така поверховість проблемою для вогнеборців та мешканців новобудови. Передбачається автоматична система пожежогасіння, автоматична система пожежовидалення і так далі, і так далі. От інші вимоги, які сприяють протипожежній безпеці в даних будинках. Як зазначили в мерії, проєкт забудови пройшов громадські слухання і погоджений депутатами Луцькради. У четвер, 18 травня, його затвердили і члени виконавчого комітету. Рішення дозволить впорядкувати забудову території вздовж вулиць Ковальської та Шевченка, а також привести до ладу територію, прилеглу до річки Стир. Анастасія Качина, Василь Марещук, 12 канал. Одна вулиця на два населені пункти. У Ковальській міськраді нарікають, що після децентралізації частина вулиці Володимира Кияна на околиці міста відійшла у Дубівську громаду. Так, будинки до 61-го ще належать місту, а після – вже селу Вербка. Це між місцеві і досі достеменно не знають, де вони живуть. Детальніше у ситуації розбиралися наші журналісти. Раніше ця вулиця носила ім'я радянського воєначальника Миколи Ватутіна, а після дерусифікації отримала не одну, а цілих дві назви. До повороту вулиця Володимира Кияна, що належить до Ковальської територіальної громади. Після вулиця Шкільна, де юре у селі Вербка Дубівської громади. У Ковальській міській раді пояснюють, так, вулиця поділилася після децентралізації. Мовляв, люди, що були зареєстровані в Ковалі, в один день прокинулися жителями села Вербка. Як відбувся поділ, місцеві досі не розуміють. До Ковеля належати чи до Дубової? Я думаю, що раніше, я точно за вам не скажу зараз. Ну мені я от чув таке, що вроді би до Дубової вже. Я тут не зрозумієш. От ми за банією там, то наш дом далі до Вербка не поймеш. До села Вербка належать будинки після 61-го і до кінця вулиці. Щоправда, Дубівська громада разом із назвою вулиці змінила також нумерацію будинків. Тож розібратися, який кому належить, справді важко. На цій багатоповерхівці, наприклад, хоча й досі висить табличка Ватутіна, після поділу вона входить до Вербки і називається Шкільною. Але її жителі вважають інакше. З Ватутіна перейменували на Володимира Кияна. Тобто це вулиця Кияна, так? Ну так. Але належить вона до Ковеля чи до села Вербка? До Ковеля, напевно. Трапляється і таке, що жителі однієї багатоповерхівки мають різну прописку. Хтось у Ковалі, а хтось у Вербці. Світлана також жителька цієї вулиці. Хоч і живе на тій частині, що належить до села, вважає себе ковальчанкою. Нас збирали збори, казали, що цей провулок по карті там розповідали, що це до Вербки відноситься, ну не знаю. Я би хотіла в Ковалі. До того ж, і платіжки сплачують на Коваль, жителями якого місцеві хочуть вважатися і надалі. Ну я мені проще до Ковеля проще. Поїхав собі, заплатив за комуналку, за яке ми зараз робимо. Як вирішити проблему, місцеві не знають. Насамперед кажуть, треба з'ясувати думку всіх жителів вулиці. Ну, це треба збирати людей і говорити з вищестоящими органами. Бо багато нас не хочуть переходити, всі хочуть бути в Ковалі. У Ковальській міській раді кажуть, що ситуація потребує розголосу. Адже люди, які фактично є ковальчанами, користуються інфраструктурою міста. У 2020 році брали участь у виборах Ковальського міського голови. Через непродуману межу між містом і селом вважаються жителями Вербки. Така правова невизначеність лише створює людям додаткові проблеми. Скажімо, з транспортним сполученням, ремонтом доріг та прибудинкових територій. Мова йде про більше як 60 будинків. Люди мають клопіт з документами, комунальними платежами тощо. То кому потрібен цей хаос?
А от голова Дубівської громади вважає, що вирішувати цю проблему не потрібно. Мовляв, виникла вона не після децентралізації. За його словами, чіткого поділу між селом та містом не було ніколи, тож і нині міняти нічого не планують. Міняти ніхто нічого не збирається, тому що це є територія споконвічного села Вербка. Ми, як управлінці громади, змушені сьогодні наводити лад на всіх територіях громади, не тільки на Вербці, а й по всіх селах. Наразі транспортним сполученням та ремонтними роботами вулицю, що належить і місту, і селу, забезпечує Ковальська громада. Отож, якщо проблему не вирішать, то є ризики, що місцеві залишаться без зручностей. Ольга Матвієва, В'ячеслав Білов, 12 канал. Щороку у третю неділю травня, цьогоріч, 21 число, Україна відзначає День пам'яті жертв політичних репресій. Терор, ініціатором якого було радянське керівництво, мав на меті знищити політичну, мистецьку та наукову еліту України. Жертвами більшовицького режиму в результаті сфабрикованих звинувачень стали мільйони громадян нашої країни. Герою наступного сюжету пощастило вижити. Волинянин Ананій Добровольський пережив заслання на Сибір, куди його відправили за службу в УПА. Непростою історією чоловік поділився з нашою знімальною групою. Ананію Добровольському 93 роки. Він – жертва політичних репресій, які радянська влада розгорнула у 30-40-х роках минулого століття проти українського народу. Чоловік пережив голод, ув'язнення та 4 окупації. Польську, німецьку і 2 цих бандитів москвів. Тяжкі випробування долі впали на плечі волинянина, коли йому тільки виповнилося 14. Те, що більшовики працюють проти українського народу, зрозумів ще будучи дитиною. Боже, скільки ми плачу, скільки крику було. У нас було 3 корови, 3 коней, 9 десятин землі. То забрали, одну корову оставили, і по 5 соток у нас було 6 душ оставили в землі. І живі, як хочеш. Під час німецької окупації 2 його брати пішли до УПА. Сестру забрали в Німеччину. Юний Ананій допомагав упівцям. З іншими хлопцями шукав зброю, яку лишили німці, та передавав УПА. Згодом прийшла Червона армія. Ми мужніли не по роках, а по годинах. Як дивилися, що вони робили. Як прийшли совєти, такими штирами шукали зерно. В Сибір вивозили людей. Одного разу товариші по школі дізналися про те, що Ананій з братом допомагають упівцям та здали їх червоноармійцям. Прибігає мій брат Степан, каже: Ананій, йдемо, ховаємо зброю, бо Степан і Коля – предателі. Зброю встигли сховати, але це не допомогло. Совєти прийшли додому і дали 2 години на збори. Сказали, висилають у Сибір. Чоловік пригадує, з собою його батько взяв мішок борошна. Дорога була такою важкою, що до кінцевої точки живими приїхали не всі. Людей морили голодом та холодом. Викидали вагони, викидали, а там не давали похоронити. Забирали десь в рів, кинули все. І привезли нас на станцію Вілядь. Архангельської області. Нас загнали в овочохранилище, над річкою таке було овочохранилище. Нічого не давали. То я з хлопцями зробив мені піч пекли, там хліб, і стали люди вмирати. Бо то сирость, овочохранилище, сирость, а вода різна, а то діти. 300 чоловік умерло. Та ж день подбав, 3 чоловіки вивозили. У селі на Росії молодих юнаків відвезли на роботу до лісу, обривати з дерев сучки. Так минув рік, і 16-річний Ананій вирішив тікати. Зібрав команду з охочих, і хлопці спробували вибратися з полону. Ми за ніч вийшли 40 кілометрів. В чоботях, зима, холодно, і на повірняках, вагонах. Так приїхали у Кіров, там мали сісти на потяг до України. Але не встигли, їх зловили і завернули назад. Після ще одного року в засланні Ананій спробував втекти знову, і цього разу йому таки вдалося. Він прибув до Луцька. Потім ще 16 кілометрів пішки, і Ананій вдома. Але, на жаль, щастя тривало недовго. Я ночі лежу на лавці, заходять, шукають бандерівців. Приходять, хто лежить? Брат, ну брат, так брат, приходить мій товариш, разом ми сиділи за одну партію з одного року. А де він взявся? Виходить на кухню, сказав начальнику, забирайся. У результаті Ананій опинився у в'язниці. Спершу у Луцьку, потім у Львові, Харкові, Вологді, Ленінграді і врешті знову в Архангельську. Дають булку хліба, сельодку і сюди само, де я був.
усіх втікачів вивезли ще далі – в тайгу. Саме тоді лютувала епідемія тифу, люди гинули один за одним. Ананій каже, щасливий, що вижив, бо після того вже у 20 років знайшов своє кохання. Нею стала також волинянка в засланні Анна Шенкарук. Весілля справили зовсім скромне, бо не було за що. Згодом у пари народилося двоє дітей. Сибіри, Вергіорані, жінкою і дітьми. І лише після 13 років перебування у Сибіру подружжю вдалося повернутися додому на рідну Волинь. Нині свою молодість чоловік згадує з болем, адже не розуміє, за що його сім'ї довелося стерпіти стільки мук і страждань. Ой, дітки, то я саме менше, за що ж я тут? З родини й товаришів, каже чоловік, вже нікого немає, а дружина померла 14 років тому. На схилі літа Наній Добровольський не може знайти спокою через те, що зараз українцям досі доводиться продовжувати його справу юності – боротися з російським загарбником. Саме лучший народ – це Україна. Козацькому народу нема переводу. Ми козаки, українські козаки. Незважаючи на те, що чоловікові вже 93, він добре ходить, читає, хоч і має проблеми з зором. А ще пише вірші та співає разом з донькою Валентиною повстанських пісень. Я прийдеться в мерті, не дійти до мерті, то про нас говоритимуть люди. Марія Вавренюк, Василь Мерещук, 12 канал. І кайдани порвали на штурмі. Щороку у 3-4 травня Україна відзначає День вишиванки. Цьогоріч це свято припало на минулий четвер, 18 травня, і має особливе значення, адже Росія й надалі намагається знищити український народ та його ідентичність. Тож День вишиванки – це ще й подія, яка покликана зберегти українські традиції, передати їх наступному поколінню. Саме цим займається героїня нашого наступного сюжету Марія Доліновська з Нововолинська. Жінка створила власну колекцію старовинних вишитих сорочок із різних регіонів України та Волині. Про різноманіття та унікальність вишивки, зокрема й волинської, дивіться далі. Дім Марії Доліновської з Нововолинська нагадує галерею чи музей. Тут зібрані сотні вишитих сорочок та інше народне вбрання. 20% з усього принесли люди, решту вона відшукала та придбала сама. Колекцію назвала Русовичі – це одне з колишніх сіл, на місці якого з'явилося місто. Марія розповідає, що нині свій час та зусилля присвячує саме вишивці волинського прибужжя – її рідного краю. Це південно-західна територія області. Виявляється, сорочки цього краю неабияк відрізняються, наприклад, від сусіднього Полісся. Ось ця із села Біл чи на Іваничівщині. Перш за все, це чорний колір сорочок. Чорний колір, так, бачите? І от таким продовгастим комірцем. Нині достеменно невідомо, чому на цій території обирали саме чорний колір. Ймовірно, чорні нитки були дешевшими, їх найчастіше привозили з Європи. Із розвитком торгівлі у вишивці стали з'являтися кольорові вкраплення, як на ось тій прибузькій сорочці. Часто густо, який колір? Жовто-блакитний. Бачите? Тобто чорний колір вони заповнювали. Ну, це, напевно, зв'язано з тим, що коли якраз після міжвоєнний період був такий всплеск патріотизму. Усім сорочкам 100, то й більше років, вишиті вручну орнаменти досі зберігають особливу енергетику. Це полотно, наприклад, на цих сорочках, воно відрізняється від полотна нашого Поліського регіону. Воно дуже тонесеньке, десь недавно знайшла теж відомості про те, що це полотно називалося швабське. Тобто не виключено, що це полотно, можливо, привозили і десь нам з Німеччини. Ще одна особливість – широкі манжети. Поверх камізельки з оксамиту вишиті дрібним бісером. Цікаво, що століття тому мешканці прибужжя створювали і мені сорочки. Одна жіночка забула ців. Практично написала своє ім'я – Текля Присоничук. Тобто ця сорочка була тільки її. От вона собі взяла і написала. Сюди можна віднести й слова релігійної тематики або ж алфавіт. Це колекціонерка пояснює впливом моди. Популярними тоді були геометричні візерунки з рослинним орнаментом. Оцей чорний колір, він дає таку елегантність, шляхетність. От уявіть собі, людина одягнула чорну спідничку, там ще якусь спідничку, чорну сорочку. Тобто це були і святкові сорочки, і весільні сорочки шили таким кольором. Уже волинській і поліській вишивці притаманний червоний колір ниток. А ще товстіше полотно, інша форма комірця або ж його відсутність. Особливість нашого Західного Полісся – це ткані сорочки. Вони вважаються самими-самими архаїчними, самими старовинними. Ну, я тут одну сорочку взяла, ну, в мене є багато дуже-дуже надзвичайно цікавих сорочок. Це наш Ратнівський район, Любашівський район, от, де сорочки ткали.
От, ну, уявіть собі, для того, щоб виткати сорочку, треба мати якісь знання, правильно? Треба мати якісь, будемо казати, пристрій для того, щоб цю сорочку виткати. У Марії Доліновської сотні найрізноманітніших вишитих сорочок. З території історичної Волині і багатьох інших областей України. Особливою, каже жінка, є вишиванка з Полтавщини, нитки для якої наші предки фарбували натуральними барвниками. Ось ті замочували в олії та запікали в хлібі. Гляньте, який жовтий колір. Натуральний фарбник, вона не линяє. Колекціонерка переконана, нині боротьба триває не лише за території, а й за українську ідентичність, яку так намагаються знищити вороги або ж взагалі присвоїти собі. У російських музеях досі зберігається чимало українського вбрання. Особливо це стосується Руського етнографічного музею в Санкт-Петербурзі. От, там є і наші борщівські сорочки, і наші волинські сорочки, тобто сорочки з цієї України. Якщо ми це не будемо оберігати, прийде ще, наприклад, 20, 30, 50 років, і там за поребриком скажуть, що то їхні сорочки. Розумієте? Але у нас ще дякувати Господу Богу і нашим українцям ми маємо такий спадок, ці сорочки збережені. Звичайно, не всі, багато було понищено. На думку Марії Доліновської, саме цей культурний пласт вирізняє нас поміж інших народів. Тому його слід берегти й продовжувати. Колекціонерка має за ціль створити етногалерею, де буде популяризувати саме волинський народний костюм. Додає, втішена тим, що чимало сучасних дизайнерів створюють українське вбрання. Головне, певнить, підходити до цього з душею та знаннями про справжні традиції українців. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал. Ну а тепер про людяність та чуйність, яких потребують не лише люди. У Луцьку врятували новонароджене мавпиня. З жовтня минулого року працівники Луцького зоопарку боролися за життя капуцина Плакса, якого покинула мама. Працівниці звіринця гріли його власним тілом, підручними засобами імітували для немовляти маму-мавпу, годували сумішу для недоношених і буквально трусились за життя маляти. Історія порятунку маленького деміка рідкісного виду приматів на завершення. Шестимісячний капуцин миттєво вподобує камеру нашого оператора. Цього красення звуть демік. Мавпиня поповнило Луцький зоопарк 18 жовтня 2022 року. Маля вагою 170 грамів з'явилося в пари капуцинів Плакс, Фанти та Василя. У самиці це первісток. Дуже часто трапляється, коли тварина народжує вперше, у неї не просинається материнський інстинкт. І, звичайно, що зі своєї сторони працівники зоопарку зробили по максимуму все, щоб дати мамі Фанті розкритися. Але, на жаль, за 3 години після народження малюка ні батько, ні матір до нього так і не підійшли. Тож батьками для капуцина мусили стати працівники зоопарку. Ай-яй-яй-яй, який жовточок смачний. Перший місяць був найбільш хвилюючим. Людина повинна була дати немовляті догляд мами капуцина. Гріли теплом власного тіла, годували сумішу для недоношених діток, постійно вимірювали температуру. Животик, який треба було масажувати, щоб не було газиків, це і зуби, це і ристи, все, що йому потім потраплялося. Ми купували навіть чесалки для зубів, щоб він гриз. Боротьба за життя мавпиняти припала на період планових і аварійних відключень світла. Коли скрізь було відключення світла, тому ми забрали його додому, гріли біля теплих пляшок. Навіть було таке, що гріли його своїм тілом, тому що інколи температура навіть в своїх квартирах доходила майже до нульових температур. Щовечора мавпиня йшло ночувати до котроїсь працівниць зоопарку. Лишити деміка не можна було ні на хвилину. Всі забирали на вихідні, навіть діти допомагали, чоловіки допомагали, тому що це треба було цілодобовий догляд. Нам потрібно було десь відійти, щось зробити, тому всі, хто був присутній в той момент вдома, всі допомагали. В однієї з доглядальниць капуцин жив у наметі, в іншої – у відрі. В когось демік бавився зі щуром, а в когось із величезним собакою. Астрид.
Ця м'яка іграшка із перших днів народження заміняє Деміку маму. Загалом у капуцина безліч цяцьок. Все, все, люблю тебе, до. Люблю тебе, мій зяйчик, до. Мій сьонечко. Малюк Демік дуже любить тактильність. Не минає й дня без поцілунків та обіймів. Він дуже любить, коли йому цілують лапки. Нині Деміка почали підпускати ближче до батьків. Вони принюхаються один до одного. Такої там любові немає, але коли батьки щоранку випускаються на великий вигульний вольєр, Демік іде у їхній вольєр, він собі досліджує вже все, що є в тому вольєрі. Він абсолютно знає, що коли треба йому переходити у його приміщення. Ну і ми надіємося, що все буде гаразд. Вони мають можливість спілкуватися через невеличкий бар'єр. У Луцькому зоопарку мають надію, що Фанта й Вася приймуть Деміка. Так як ці мавпочки є рідкісні, то в майбутньому Демік може поповнити колекцію іншого українського зоопарку, створити сім'ю і зберегти ще один вид на нашій планеті, який все-таки йде до винищення. До слова, такі види приматів є лише в двох зоопарках України. Один із них – Луцький. Анастасія Качина, Василь Марещук, 12 канал. Таким побачили ще один тиждень травня журналісти 12-го. Традиційно дякую за увагу і, звично, сподіваюся, що тиждень прийдешній буде багатим не просто на інформаційні приводи, а й на добрі новини. Разом до перемоги і до зустрічі!